Що ви думаєте про локдаун? До речі, ця тема теж актуальна. Ну, тобто, наскільки ми зможемо собі його дозволити, зокрема бізнес? Ну, перше, хочу сказати те, що ну скоріше за все він все ж таки буде. Це ну виходячи зі статистики МОЗ, і виходячи з того, що КМДА почало розробку QR-кодів для того, щоб ну люди мали можливість користуватись транспортом. Ну напевно, навіщо ж вони ж це роблять для чогось? З приводу того, чи переживемо ми це, ну безперечно, переживемо. Я вже ну не знаю, 50-100 разів чув, що ось ця ситуація вона все приб'є економіку України, але все ж таки ми якось живемо. Чому? Тому що в нас є досить велика за обсягом тіньова економіка. Так, кажуть, що саме вона врятувала фактично Україну під час безперечно, так і є. І додам сюди ще трошки статистики з приводу безробіття. Сьогодні буквально мені на очі трапилась заява Державної служби ну, не пам'ятаю, як вона називається. Ну, в общем, та служба, яка здійснює контроль над нелегально влаштованими працівниками. Так. І вони виявили, та Держслужба з питань праці, точно, вони виявили близько 5000 осіб, чи це в Києві, чи в Україні, які нелегально працюють. Відповідно, тобто, в нас не така велика кількість безробітних. Так, вона велика, але... Ви розумієте, що цю цифру треба множити і множити. Ну, це ж не офіційні. Ну, це офіційні, верніше, дані, а те, що в кіні. От. Тобто люди здебільшого зайняті чимсь, але їх зайнятість перебуває в тіні, вони не платять податків. І єдиним виходом з цієї ситуації – це ну, зміна взаємовідносин між особою, яка працює, установою, де вона працює, і державою. Тобто фактично це нове податкове законодавство, більш зрозуміле і, можливо, з меншими ставками. І так, це буде тяжко для бюджету, бо звідки брати гроші? Але в середньостроковій перспективі, навпаки, бізнес почне працювати більш-менш нормально, і це все, навпаки, принесе більше податків в державний бюджет. Тобто тут потрібно все ж таки більш таку далекоглядну стратегію вибрати, але ну, влада завжди вибирає коротку, бо потрібно якісь дірки затикати вже зараз. Ну, тут же нам зараз прийдуть ще гроші від Міжнародного валютного фонду, от що якось ми підсилимо економіку цими там майже 3 мільярдами, там 2,7 насправді, так? Але достеменно ми ще не розуміємо, як ці гроші будуть розподілені, на що ми їх витратимо. Буквально останнє запитання, 30 секунд у нас є. От всі говорять про здолання тієї епохи бідності, яку також обіцяла ця влада. Що для українця сьогодні стане маркером того, що вона здолана? Маркером, як завжди, буде його холодильник. От він його відкриє. Якщо він ну, не буде лякатися того, що там нічого нема, то значить епоху бідності подолано. І його спокійний режим життя, що він не переживає через те, що ой, а що ж йому робити, де ж йому взяти гроші.